Тут дійсно неймовірно цікава історія. Як повідомляють у дипломатичних джерелах, за правилами я маю саме так посилатися у цьому випадку, низка західних країн підтримали звернення України із закликом розслідувати звинувачення на адресу Ірану щодо поставок Москви дронів, які вона використовує для нанесення ударів по українських містах. Раніше із таким запитом офіційно звернулася Україна, ну і зараз маємо підтвердження, що таку ідею підтримали офіційно письмово Лондон, Берлін і Париж. Тут маю пояснити, а чому саме вони? Це європейські учасники іранської ядерної угоди. І вони якраз стверджують, що поставка безпілотників Росії порушує резолюцію Радбезу 2231. Ця резолюція затверджувала угоду щодо іранської ядерної програми. Може виникнути питання, чому підпису США немає? Тут дізнався, сказали, є процедурний момент. За Трампа Сполучені Штати вийшли з цієї угоди з Іраном, тому формально підключитися зараз не можуть, але неформально, звісно ж, надають максимальну підтримку. В чому позиція України і всіх, хто її підтримує? Ця резолюція забороняє Ірану експортувати великий перелік товарів і обладнання без дозволу Ради безпеки. Ну і в цьому переліку, звісно ж, немає безпілотників. Вони таким чином заборонені до продажу. І Захід зараз вимагатиме, щоб секретаріат ООН почав офіційне розслідування порушення резолюції. Процес не такий простий. Москва чіпляється за кожну кому, каже, що в резолюції мандат секретаріату не прописаний. Втім, якщо буде політична воля чиновників організації, і прогнози щодо цього оптимістичні, слідство таки може стартувати. В його рамках експерти ООН повинні будуть вивчити уламки дронів, які збивали в Україні, вивчити інші докази. І порушення санкційного режиму, якщо його доведуть, це дуже серйозно для Ірану. Це матиме для країни величезні наслідки. А отже, у кулуарах ООН кажуть, що мають надію, Тегеран не захоче ризикувати, а щоб не підставлятися, може відмовитися від подальших поставок дронів та навіть ракет Москві. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».